четверта хвиля мобілізації в обласному центрі Прикарпаття. Про її перебіг Івано-Франківській мерії розповів виконуючи обов'язків міського військового комісара підполковник Ігор Сорокопут. По місту Івано-Франківську ця цифра становить біля ресурсів, які ті, що необхідно, ми можемо оглянути, які є на військовому обліку, які є, наголошую, є на військовому обліку. Це біля 4000 осіб. Вони всі викликаються з метою, в першу чергу, це проведення медичного огляду, встановлення їхнього стану здоров'я. Друге, це з'ясування їхнього сімейного становища, для того, щоб можна було з'ясувати, чи дана особа може підлягати мобілізації. Відтепер мобілізаційні повістки надходитимуть також за місцем офіційного працевлаштування військовозобов'язаних, разом з офіційним листом-зверненням на ім'я керівника підприємства. Військовий комісар Івано-Франківська каже, досвід попередніх трьох часткових мобілізацій засвідчив, лише 10% військовозобов'язаних івано-франківців отримали мобілізаційні повістки за домашніми адресами. Керівники підприємств зобов'язані відповідно до закону України сповіщати і забезпечити явку військовозобов'язаних для проходження, для виклику військового комісаріату. За зрив мобілізації керівники підприємств, установ та жителі і прості мешканці несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Загалом з Івано-Франківська до Збройних сил України мобілізують 300 чоловіків. Мерії низьку явку на призовні пункти військовозобов'язаних схильні пов'язувати з дезінформацією щодо часткової мобілізації, що поширюється. Всі сидимо в інтернеті, в телевізорі круглодобово. Тому ми бачимо, що йде тиск на те, щоб зірвати мобілізацію. Ми цього не повинні допустити. Для кращої проінформованості та мотивації чоловіків стати на захист України в Івано-Франківську пропонують розмістити соціальну рекламу. Це будуть роз'яснювальні листівки, інформація на білбордах та сітілайтах. Дуже багато ходить казок. Дуже багато недостовірної інформації. Ми десь бачимо такі картинки, що іноді мені від них погано, так, від війни. Так, воно, звичайно, там є кров, є смерть, є все. Але є те, що, як сказав мій син, а хто як не я, мама, тебе захищу. Соціальна реклама з'явиться на вулицях міста вже наступного тижня. Наразі ведуться перемовини з приватними підприємцями щодо її встановлення, а також розробках самих рекламних макетів. Віра Лучин, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.